Якість від Тева. І зверніть увагу на ціну. Це проект «Супермама». Тут четверо матусь щотижня доводять, що навіть втрачаючи усе. Був прильот, це була ракета, горіли всі поверхи. Вони готові почати з нуля заради кращого майбутнього своїх дітей. Я дуже люблю свого сина. Я намагаюся дати йому саме найкраще, все, що я можу. І цього тижня змагаються матусі з різних куточків України. А саме, мама за науку Даша. Наша родина дуже інтелігентна. У мене бабуся директор професійного ліцею. Я просто з дитинства навчена вчитися, розвиватися. У мене срібна медаль в школі і красний диплом магістра в інституті. Яка постійно вдосконалює не лише себе, а й трирічного сина. У мене дуже розумний хлопчик, розвинений не по віку. Я йому багато читала поем, віршів. Він вже цитує мені книги. Він знає книжки всі до одного. Ой, як зараз дивиться на столу. Мама за тусовки Маша. Мій папа музикант і я творча. Коли є де покреативити, я берусь за цю справу. Чия трирічна донька з маличку вчиться кайфувати від життя. Ми з Кірою дуже жорсткі тусовщики. Ми постійно на концерти ходимо. У нас ще дуже часто вдома творчі тусовки. Вона соціалізується. І це набагато цікавіше, ніж збирати кубики або читати якісь нудні книжки. Мама за свідомість Олена. Я бізнесвумен, в мене є кав'ярня, центр Києва. Ввечері 24 лютого я відкрила тут волонтерську кухню. Яка підтримує усі свідомі рішення своїх дітей. 12,5 років вона вирішила не їсти м'ясо, бо негуманно вбивати тварин. Я виховую в дітях свідомість, щоб в майбутньому вони знали, чого вони хочуть і до чого прагнуть. Та мама за настроєм Саша. Я власниця салону краси в Миколаєві. Манікюр в мене коштує $100. Мої нігті не для всіх. Життя двох синів якої напряму залежить від настрою мами. Коли у мене гарний настрій, ми можемо не вчити уроки, якщо хочеться реально десь погуляти. Коли в мене настрою немає, я можу прикрикнути і ремнем прилітаю. Вони бачать, що я жива людина і маю право на емоції. У Олени матусі вже побачили результати її свідомого виховання доньки. Як ти ставишся до ЛГБТ? Я підтримую, але я не могла визначити, типу, я лесбійка чи я традиційної орієнтації. А ти вже знаєш, ким ти хочеш стати? Ні, я ще не визначилась. Та молодшого сина. Макар досі спить з нами. Для дитини вже такого віку це пізно. Це для дитини не корисно. Це теж момент сепарації, якоїсь самостійності. А тепер Маша організує для суперниць супер-пупер-меха-креативну тусу. Мене звати Маша, мені 22 роки, і в мене є донька Кіра, якій 3 роки. З батьком дитини ми не живемо разом, але я роблю все для того, щоб в них були супер-класні стосунки. У мене є хлопець, його звати Макс, і він стендап-комік. Ми з ним на одній хвилі. Завжди щось вигадуємо, знімаємо, і я допомагаю Максу організовувати концерти. Я змонтую, буде вище супер. Я знаю. В мене немає постійної роботи. Я відеомейкер на фрілансі. Коли є де покреативити, я берусь за цю справу. Я творча і сучасна мама. Мій світ не змінився з приходом дитини. Типу все, треба забити на себе, сидіти вдома, ходити на мільйон кружків, сидіти над нею з всілякими розвивашками, як каже корівка, як каже собачка і всяке таке. Для мене це не так. Малеча розвивається, дивлячись на нас і на людей навколо нас. Вау, Кіра, це дуже красиво.
В нас часто творчі тусовки вдома, багато людей, і Кирюшка бігає поряд. Ми дуже часто беремо Кіру на концерти і тусовки. Гей, Машка! А сьогодні ж у мене концерт. Вау! Давай вместе підемо. Давай! Кирюшка, разом з нами йдеш? На концерт. Да! Да! Ідем! Всі разом. Я супермама, тому що я виховую свою дитину в креативі і в творчості і даю себе проявляти. Навіть якщо я здаюсь комусь дивною та повернутою, але я знаю, що моя дитина щаслива. На дивацтва Маші дуже кортить подивитися трьом допитливим матусям. І вони вже на Печерську. Привіт! Привіт! Трошки творчий безлад. А що це у вас тут за... Це у вас рольові ігри такі? Так. Да. Ми запрягаємо один одного в цій масці. Це було б дуже смішно, якби конь на тобі скакав. Можна приміряти? А вже ж. Голова коня. Чекала свій час. Ось вони і прийшли. Дуже гарно. Ну то давайте танці з бубнами. Набір бременських музикантів. Можемо, в принципі, виступати всі. Мені здалося, що я кудись в цирк зайшла. Це ваша квартира. Ми винаймаємо. Я сама з Харкова. З початку повномасштабного вторгнення я з Кірою і батьками приїхали до Києва. І потім батьки повернулися додому. Скільки тут квадратних метрів? Десь тридцяточка плюс-мінус. Одна кімната – студія. І ось там спальня. Скільки коштує така квартира? 12. 12 тисяч? Метро да. Печерська? Да. Може, вона фартова просто. Моє враження, наче це просто холостяцька квартира. Я не побачила прям там сімейного житла. Знімайте підкрадулі, скидайте всі свої речі і марш на кухню, буде вам все показувати. Підкрадулі? Мені треба перекладач з її молодіжного сленгу. Кухня дуже маленька, дві комфорки, дуже маленький холодильник. Неприємно вражена. Досить неохайно. Що це за пусті бутилки у вас під віконні? Це щось феншуй якийсь? Це в нас такі вазочки. Тут це джин. Вчора приходили друзі, з собою принесли, ось недопили. Я розумію, що в них була вечірка, і вони могли випивати, але маленька дитина краще прибрати це все в недоступне місце. Набряки видно ззовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот. Яка районо в школу прийшло і почало... Бутилки стоять, чому їх не заховали? А що це у вас за вечірки такі? У нас багато музикантів, друзів. Часто дуже заходять. Пісню написали, зіграли. Як часто у вас проходять такі вечірки? Декілька разів на тиждень можуть. Це якась просто комунальна квартира, в якій постійно якийсь проходняк людей. Мені здається, дитина маленька якось не дуже вписується у ваш спосіб життя. Ваші вечірки – це алкоголь. Вона знає, що деякі випивають, такого, що тут прям п'яні рила ходять. Ми цього не можемо знати, як тут, які рила тут ходять. Ну, ми ж всі розуміємо, що таке вечірки, так? Да? Даша, мені здається, намалювала собі картинку, що в нас там коляться, курять, нюхають прям скіри, отак от щось. Ну ні, такого в нас немає. Через те, що вона не бачила якихось неадекватних там під алкоголем людей, то для неї це не страшно. Іноді вона мені може сказати: мамо, пішли купимо тобі пиво. Я собі якось не уявляю, коли трьохрічна дитина тобі приходить і каже: ма, пішли за пивом. Моє життя, життя Кіри – це кайфушка. Ми гедоністи ще ті. Тусовки у нас прикольні. Відео є, можу вам показати. Приходили художники, Кіра малювала, бігала по підлозі прямо. А Кірі весело в таких вечірках, я думаю, дуже. Люди напівоголені, такі сітки, чорні помади.
Ну, мені неприємно, що дитина зростає в такій атмосфері. Це не для дитини оточення. Ну, їй подобається. Вчора робили ось таку ось штучку зі стаканчиків. І Кірі було цікаво. Вони з нею постійно комунікують. В неї ось це пізнавання світу, воно, в принципі, йде від всіх навколишніх людей, хто чим займається, і вони з нею спілкуються, і вона все це впитує. Вона просто адаптувала дитину до цього способу життя, в якому живе сама. На відміну від дорослих, діти не мають упередженого ставлення до навколишнього світу. Тож маленька Кіра не сприймає людей з чорною помадою чи дивним виглядом насторожено, як інші матусі. Навпаки, така атмосфера може бути корисною. Дівчинка в майбутньому не боятиметься проявляти себе, буде відкрита до нового, не мислитиме стереотипами, а отже, легше знаходитиме спільну мову з різними людьми. Та наразі головною умовою таких вечірок є безпека і комфорт дитини, своєчасний сон, здорова їжа та можливість для малечі усамітнитись, ну, за потреби. Коли почались в твоєму житті отакі туси? Це було з 14 років. У нас дуже багато творчих в Харкові людей, і це ком'юніті. Ми почали з ними якось на вулиці просто спілкуватись. Вони там грали щось, якісь пісні. А вища освіта? Ти навчалась? Так, я навчалась в педагогічному університеті на філолога китайської мови. Ух, це дуже цікаво. Ага. Але провчилась там рік і пішла звідти, тому що мені це стало дуже сильно цікаво. Боже, наразі це настільки актуально просто. Ну так, а що, ну перекладати там ходити? Мені не за гроші, мені за те, щоб я хотіла щось робити. Ти вирішила, що тобі вища освіта не потрібна? Ні. Вища освіта – це дуже класна і невід'ємна річ в житті становлення свідомої людини. Даша не даремно акцентує увагу саме на вищій освіті. Наша родина дуже інтелігентна. У мене бабуся – директор професійного ліцею. Я просто з дитинства навчена вчитися, розвиватися. У мене срібна медаль в школі і красний диплом магістра в інституті. Це такий набутий синдром відмінниці на все життя. Та чи не завадив Даші цей синдром створити сім'ю? Я зайшов і я почав зразу їй читати вірші. Але потім ми сіли в машину, він каже, ну що, ну готель? І як на таку пригоду зразкової Даші відреагували її рідні? Докладніше у наступних випусках. Це просто трошки больна тема, тому що я дуже сумую за своєю сім'єю, але я розумію, що це їх вибір. Це дуже важко, це взагалі брідятина. Я самоучка і почала вчити те, що мені було класно. Я знімаю будь-який відеоконтент, сценарую і монтую. Соцмережі? Да, це і TikTok, і YouTube, Instagram. Я продвигаю дуже часто артистів якихось, допомагаю реліз зробити. Мій хлопець стендап-комік, я йому допомагаю організовувати ті ж самі концерти. Наймасштабний був у нас 1800 людей. Це все на фрілансі, в мене немає там 5/2 графіка або постійної роботи, тобто вона є, її нема. Буває таке, що я там назнімала в один день 3 відоси і 2 тижні отак. Тому що я вже все зробила, по суті, що від мене треба було. Тобто стабільної роботи в тебе нема. Коротше, нічого конкретного вона взагалі не сказала. Це просто її не робота, а, знаєте, більше як хобі. Синапсин. Дихай носом вільно. Скільки ти взагалі заробляєш в місяць? Від 20 тисяч, там 15. Тобі вистачає 20 тисяч на місяць з дитиною. А в нас же ще Мак заробляє все з усіх своїх проєктів. Скільки у вас дохід сімейний в місяць? 50 плюс. Да, і ще дуже сильно допомагає батько дитини. І іноді мої батьки. Чого ви на шиї у батьків досі сидите? Може тобі треба трошки піднапрягтись і трошки більше працювати? Працюєш ти мало, ти постійно вдома, у тебе вечірки, тобто тут питання. Як в тебе взагалі з побутом, з чистотою? Такого прям, щоб в нас 1000 сантиметрів пилу ніде нема, але не стерільно, ми ж тут не людей оперуємо. Чому ти не миєш посуд? Так там вже гори нема, там 3 стакани. 3 стакани, 2 чашки і 3 тарілки і 2 вилки. Дякую за те, що прорахували. Ну, це, я так розумію, в принципі, теж до стилю життя, так? Да? Так. У мене посуд може складіруватися горами, але перед гостями треба вимити. Тут достатньо все таке, знаєте, як жирне, ну, не миється.
понеслось ревізор. Тепер трошки розумію, звідки такий неприємний запах в квартирі. Є такий вид людей з какашкою під носом, коли вони постійно ось такі. І суть в тому, що вони не розуміють, що какашка ж тут лежить. Звідси прибери, перестане все воняти. Тебе просто по всьому дому павутиння. Да. Просто гірляндами. Павук, дивись. Так я боюсь павуків, мені я їх здається, не чіпаю. Мені здається, це роками збирається до павутиння. Ну, коли це останній раз його витирала? Ну, тиждень тому. Ну, Машуня, ну не може бути такого. У всіх є павутина, тому що павуки вони не питають, вони не стучать в двері, а можна я зайду. Тому ну, вони там зверху сидять, нікому не заважають. Маш, можна подивитись твій холодильник? А вже ж. Такі маленькі, вистачає вам на трьох? Ні. Краще прибрали ту вішалку з конем і поставили б туди нормальний холодильник. Але в нас спеціально він такого розміру, щоб Кіра могла підійти, вона отак і відкриває. Сама. Ні, вона часто каже, так, що тут у нас є? Навіщо дитині лазити самій в холодильник? Щоб з'їсти те, що не можна? Ой, тут доставка з якогось ресторана. А ви часто замовляєте доставку їжі? Коли блекаути, коли світла нема. Їжевічка трошки заплюснівіла. Голубіка трошки теж там вона. Вже спорталась, та? Викидає. Та може можна повибирати? Таня? Ні. А що, щось для дитини є? Суп, ти щось таке готуєш, конечно, м'ясо? Да. В неї є улюблений суп, вона називає Україна борщик. Духовки немає, да, в тебе? У-у. Я готую на один раз, щоб воно там все не лежало 30 років, ото й там страшний суп, котрим я буду 2 тижні всіх годувати, щоб ну хоч доїсти, будь ласка. Їжі для дитини я не побачила взагалі. Там не було жодної каші або супчика. У нас взагалі немає графіка, не буває такого, що там я прокинулась, у нас сніданок зараз, не хочеш кашу, їж ту кашу. Вона може не хотіти їсти, через деякий час там скаже «хочу», може захотіти піци, ми підемо разом поїмо піцу. Для дитини це ну не окей. Але це класно для Маші, я так розумію, бо це зручно. Зранку прийом їжі, він дуже важливий, бо саме сніданок дає і нам, і дітям енергію на весь день. Ну, нащо пхати в дитину те, що вона не хоче? Я ж не цербір, типу, казати, що я хочу від неї, як вона жила. Як вона каже, ми так і робимо. Якщо, ну, звісно, в пределах розумно, якщо вона каже, мам, пошли йоршик облізувати, я їй скажу, що, ну, краще, можливо, не треба. А чому? В андеграундному способі життя не передбачається така розвлікуха? Тобто правила диктує дитина у вас, так? Да? В нас немає людини, котра диктує правила. В нас є 3 людини, ми здесь всі живемо на рівних правах. А для дитини взагалі є якісь авторитети, субординація? Я для неї авторитет. Так якщо ти робиш все, що вона хоче? Так і ну, вона робить, коли я хочу. Взагалі, якщо у дитини немає зовсім ніякого режиму, дитина зростає тривожною. Жодного разу не бачила тривожності в своєї дитини, щодного, чого не можу сказати про Дашу. Відсутність режиму сну та харчування або його будь-яке порушення може призвести до підвищеного збудження та перевтоми дитини, через що увесь день малеча може відчувати невдоволеність та роздратування. Зазвичай батьки такий стан пояснюють для себе просто поганим настроєм дитини чи неслухняністю. Чіткий розпорядок дня створює комфортне середовище і, як це підмітила Даша, знижує рівень тривоги. Утім, звичайно, всі діти різні і батьки мають підлаштовувати режим дня під індивідуальні особливості малечі. Я її дуже багато залишала вдома саму на 10 хвилин, не на там годину-пів. Я схожу в магазин, що то купіть, да, купи мені це. Ну, чимось ти її займаєш? Вона сама собі займається. Вона може дивитися якісь мультики чуть-чуть, потім я приходжу, вона там стоїть у себе в іграшках отак от. Ще зарано залишати дитину без нагляду, ну це безвідповідально. Коли я уходжу, в неї немає там, що вона мама. У тебе ж навіть немає цих штук на вікна. О, Боже, людонько, ну чим ти думаєш, коли ти залишаєш 3-річну дитину і у тебе відкриваються вікна, там немає застібок, нічого? Все нормально. Дитина не випадала і не має випадати з першого поверху. Ми з нею часто, ми так відкриваємо вікно і разом ось тут вона сидить на підвіконні, і я з нею. І вона каже, а можна я пригну? Я кажу, та ні, ну ти можеш попробувати, тобі буде боляче. І вона не пригає. Ще ні разу не пригнула. Боже, не дай Боже. Ти знаєш просто скільки випадків, коли діти вивалюються з вікна? А що з нею буде з першого поверху? Там відстань отака. І асфальт. Земля.
Вона ж не падає, як кусок помідора, просто я отак. Ні, ну можна зламати ногу, давай так. Маша, схоже, має багато фантазій та суджень з приводу того, чому саме її дитина не стрибне, а якщо стрибне, то все обійдеться. Утім, нещодавно схожа історія була в нашій програмі з шестирічним хлопчиком Юрою з Ужгорода, який так само жив на нижньому поверсі. Я у Чехії упав з вікна. А скільки тобі було років? 6.5. Я був сам вдома. А ти часто залишався в 6 років сам? Часто. У нього було 2 сломані п'яти. Загалом у нього було 5 операцій. Тож, замість того, аби перекладати на дитину відповідальність за подібні випадки, поставте дитячий замок на вікна та не залишайте малечу без нагляду. Чи можемо ми познайомитись з твоєю маленькою дитиною і поспілкуватися? Так, вже ж мій хлопець якраз провів її садочку. Ходімо, я познайомлю вас. Ми не побачили квартири зони дитячі, якогось навіть куточка, щоб там вона могла розкласти, не знаю, свої кукли. Дівчата, це моя донька, її звуть як? Кіра. Кіра. Привіт. Привіт. Дитинка гарненька, така липчива. Мама, дивися, я намалювала. Покажи нам, що ти намалювала? Рибку. Рибку? Вау! Вона достатньо добре розмовляє для свого віку, бо в мене Макар в 3 роки взагалі не розмовляв. Видно, що дитина зростає в великих компаніях, вона комунікабельна. Ти якого кольору я зробила? Кирпіч. Кирпіч, ти так звертаєшся до доньки? Кирпіч, Кирюндзель. А чого кирпіч? Ну дуже схоже, Кіра мені на кирпічониш. Вона коли маленька була, вони що такі? Типу, вона ж дівчинка, кирпіч. Та ти що? Це ж кирпіч, в нього в статі немає. Їй повинні прививатися трошки інші речі, а не просто поганяло кирпіч, давай сходимо за пивом. А де Кіра спить? Кіра з нами спить. По суті, мала спить в ліжку з чужим мужиком. Ну це взагалі не ок. Давай поїдемося, батьки. Давай. А де ти з нею займаєшся, якщо ти з нею займаєшся? Я з нею, прям, щоб сісти, займатися, там учебничок і вся ця штука, ні. Дивитись там в абетку, а абрикос, їй воно не треба. Все вивчається прикладом того, що існує. В садику дуже багато з нею займаються. Вона звідти нещодавно прийшла мені, розказала, як розвиваються черепахи. Там є і хореографія, вони танцюють. Кіруся, Кір, дивись, що в мене є. Давай спробуємо з тобою скласти, давай? Ну, давай. Да? На що тобі схоже? Яка форма? Пончик. Це пончик. А якої форми він? Пінк. А як буде українською? Якого кольору? Пінк. Може, рожевого? Добре. Якої форми м'ячик? Блу. Дисконект. Задай питання англійською просто. А це який колір, Манюнь? Який? Блауен. Мене дуже здивувало те, що вона знає англійською мовою. Я не знала, як буде коричневий на англійській. Маша, чому Кіра відповідає на питання англійською мовою? Вона вивчає англійську? Просто я її, якщо вона питає, що це, я кажу небо, скай. Так вона не знає, як на українській мові буде вона кольори, знає. Але вона знає, як на англійській? Ні, вона знає, як на українській. Вона не орієнтується взагалі ні в формах, ні в кольорах. Форми ми не знаємо. Ну добре. У мене було більше питання, на що ці блу і єлу, якщо дитина по-українськи не може сказати, ти кого взагалі намагаєшся тут вразити? А скільки тобі рочків, ти знаєш же, мабуть? У мене так. А скільки це? У мене 2. А мама сказала, що тобі 3. Вона може відповісти, просто не будь-кому. Ну я б теж, звісно, не захотіла би на цей допрос відвічати, там ще лампи не хватало на цю дитину бідну. Я думаю, що це дуже зручно казати, що дитина навчається в садку, і вона розвивається в побуті, і розвиває життя. Ти, мені здається, ще сама трохи дитина, і тобі ніколи займатися своєю вже маленькою дитиною. Я вважаю, що Маші достатньо часу вільного, що можна було б щось робити з дитиною вдома. Мій світ взагалі не змінився з приходом дитини. Я живу так, як я й жила, просто в мене ще з'явилась дуже прикольна подружка маленька, з котрою ми багато чого робимо, ходимо куди. І вона адаптується під наше життя. Блін, ну яка подружка? Ти мама, ти в першу чергу мама. У нас була історія, що Кіра спитала щодо смерті.
Я сказала, що ось коли помирають, є кладовище, там типу лежать люди. Вона така, давай подивимось. Ми сходили на кладовище. Я кажу, тих тут можна вазочку, можна ось так закупати, вона така прикольна. Дивно для мене те, що ти прям повела на кладовище, розказати це одне. 3 роки кладовище. Я думаю, що це прям занадто. Ми ж не ритуали пішли з кров'ю на кладовище робити. Що там такого? Вона попросила. А якщо вона попросить показати там тіло мертвої людини там в морг? В морг нас не пустять, я їй це поясню. У віці до 4 років діти не можуть зрозуміти, що таке смерть, і навіть не схильні до фантазування на цю тему. Адже малеча не має достатнього рівня емпатії, співчуття та усвідомлення, що таке біль втрати. А коли дорослі лякають емоційну реакцію, то можуть сформувати у дитини викривлене бачення таких глибоких тем. Тому ви можете спокійно показати цвинтар на фото або зробити так, як Маша, та задовільнити цікавість дитини без зайвих подробиць. Ще й подобається сиреноголовий. Що це таке? Це істота, і в нього замість голови, типу, така сирена, ну це реально жутко. Мої мали навіть іноді під одіяло ховаються, але дивляться, не вимикають. І ви вважаєте, що це ок? Ні, це не ок. Ти любиш сиреноголового? Да. Коли сирена на вулицях, вона каже, що це, щоб не казати, Кіра, це війна, нас бомбить сусідня країна. Краще показати їй монстри. Зовнішньо він їй подобається, і вона з ним часто обіймається. Те, що ми сприймаємо як жах, це нав'язлива суспільством штука. Тобто діти, вони не розуміють, що чорний – це мрачно, що там зуби – це ненормально. Я вважаю, що такі іграшки можуть породжувати страхи. Є багато дітей, які захоплюються такими монстрами, не відчуваючи страху до них. Утім, є малеча, у якої вони викликають відчуття тривоги. Це залежить від особливостей сприйняття, на що може вплинути ситуація, при якій дитина вперше побачила цю іграшку. Тож батькам краще орієнтуватись на поведінку та реакцію малечі. Якщо вона сама проявляє інтерес, пояснити, що таких монстрів не існує насправді. Ми часто ходимо на концерти, фестивалі. Кірюшко, покажемо відео з концерту? Да. І скільки ізолюють ці навушники? Ну, вони звукоізолюючі. А зараз я бачила, там вже без навушників дитина в тебе. На деяких, да, коли опенейри, да. Ну, це здоров'я твоєї дитини. Вона я може оглухнути. Там дуже гучно. До 18 років рівень шуму для дитини не може перевищувати 75 дБ. Ти про це знала? Не знала. А до як 18 ти можеш... років? Да. Дитина, коли їй гучно, не уявляєш, вона каже, мені гучно. І закриває вуха, і ми йдемо. Мені здається, це безвідповідальне відношення до здоров'я своєї дитини. У тебе повинна бути хоч якась відповідальність, зайка, ну повинна бути. Ми ще її не під колонку ставимо, чекаємо, поки в неї кров із вух піде. Такого в нас не буває, слава Богу, все супер. Багато людей не народжують дітей, взагалі дуже бояться всієї цієї теми, особливо в нашому поколінні, тому що для них це сидіти 24/7 вдома, проміняти своє справжнє життя і просто перетворитись на варіва борщей і читання маленьких книжок. Може, це просто зарано? Немає зарано. Вона щаслива людинка, сидить собі, вона обдирає мені манікюр, каже, що хоче на концерти, їсть, що хоче їсти, гуляє, де хоче гуляти. Обмеження роблять люди. Але є речі, які можуть бути просто шкідливі для дитини. Які? І от вони повинні бути обмежені, ну, батьками. Вона... Які фестивалі? Ви, як батьки, можете тусуватися, як вам буде завгодно. Залиште дитину у спокої. Немає нічого поганого у тому, що Маша ходить із донькою на концерти та фестивалі. Якщо закриті базові потреби дитини, їжа, сон, відчуття безпеки та відчуття потрібності батькам, неважливо, в якій формі проходить спільно проведений час. Окрім того, дівчинка не залишається з нянями чи іншими дорослими, а розділяє час з мамою, що позитивно впливає на відчуття власної цінності та емоційний контакт з матір'ю. А те, що інші матусі так збуджено реагують на цю тему, свідчить радше про їхні власні страхи, рамки та самообмеження. Вона взагалі зірка, акторка. Знімалася в кліпі одного нашого дуже гарного друга. Кірі був там рік, і він там нібито витирав її попу грошима.
Це що за кліпи вони такі знімають? Це що за треш? Дуже було багато хейту, типу, а це розврат дітей. А вона гола була? Вона була вдягнена ось тут повністю, ну і попу вона її притримував, там не видно нічого, там кусок ноги отак. Можеш показати чому? Цей кліп? Так. Да. Даша, а то все. Це тумач. Нащо вона це робить? Мені здається, тільки їй відомо. Вона трошки підросте, побачить ці кліпи, яка може бути її реакція. Якщо вона скаже, що їй не подобається ця штука, ми з Ванею на коротких стосунках, він видаляє і все. Свою дитину в такий кліп я би не віддала. Мені було цікаво зайти на твою сторінку в Тіктоці і подивитися. Чим займаєшся ти? Я там просто сиділа з отакими шарами, тому що я знайшла там не дуже такі якісь привабливі відео з залученням твоєї дитини, яка там показує просто на камеру. Твоя дитина на те, що їй дадуть цукерку, вона каже і це ти кажеш, що ти супермама, ти вважаєш, що це круто, реально? З голосом подивилася всі ці відео? Ні, там не з голосом, там субтітри є. Я можу показати. Да, давай. Наша Даша прямо і до цього підготувалась. Я б навіть до такого не додумалась. Це ти навчаєш дитину. Кольори ти не можеш навчити, форми дитина не знає, але як показувати, Кіра, ти знаєш. Покажи. Вона зробила ось так. Ну, вона не знає це. А нащо ти оце робиш? Вона сказала, дивись, мама палець порізала, ось тут ванка. Це просто вийшло гарно кадр і офігенно це смішно. Оце теж вона щось не зрозуміла. Вона так каже. Вона так каже на цукерку, не дякую. Да? Мене просто дивує, що ти цим пишаєшся. Чому я цим пишаюся? Що ти це викладаєш, демонструєш людям, і люди дивляться і думають, що це ок. Мені жаль, що вона такий шлак транслює світу, тому що на неї підписано багато людей, серед яких можуть бути неповнолітні діти. Я застосовую соцмережі для того, щоб говорити, як я живу. Вона просто не боїться показувати, ким вона є, і викладає. Вона готова до хейту. І те, що вона знає слово в такому віці, вона вам жодного разу це не сказала. А звідки вона взяла таке слово? Ти що, ніхто не матюкався за твоє життя ніколи при тобі? Ну просто, щоб дитина матюкалася, це треба їй повторювати декілька разів. Та це навіть на вулиці. Ну, ти приходиш мимо якогось будівництва і там... На матюки від дітей я не реагую. Це просто слова. Можливо, це якась емоція була в дитини, вона згадала це слово, о, підходить, треба вставити. Наша у все це вивлікати дитину, я не розумію. Якщо ти хочеш якось бути популярною, ти якось сама щось себе представляєш. Причому тут дитина. Коли Маша сказала доньці продемонструвати нецензурний жест, Кіра не спитала, що це, а показала руку і палець. Однак, чому цей жест викликає таку бурхливу реакцію з боку дорослих, дівчинка усвідомити не може. Коли ви занурюєте дитину в дорослий контент, надаєте інструменти для подібних провокацій, малеча може відчувати збентеження та тривогу через незнання. Навіть у цій ситуації реакція інших матусь проходить на високих тонах і може бути доволі лякаючою для Кіри. Стикнувшись сам на сам з подібним в садочку чи на вулиці, дівчинка може відчувати внутрішній конфлікт, бо мама з цього сміється, а інші засуджують. Це може викликати токсичний сором та провину у дитини. А її тато приймає участь у вихованні? У Кіри дуже класний тато. В них з Кірою дуже гарні стосунки. Ми з ним зараз дуже багато спілкуємось, ми з ним зізванюємося. Але так було не завжди. Ми провели дуже велику роботу з ним для того, щоб все було так, як зараз є. Продовжити розмову про Кіриного тата Маша пропонує без дитини. І запрошує матусь у спальню. Зараз він живе в Німеччині. Він поїхав туди ще до війни у 2021 році, бо він знайшов там роботу. Він дизайнер одягу. Кірі часто ж є саме іграшки або якісь там сумки, рюкзаки. Ми до нього постійно їздимо з дитиною на декілька тижнів. Розкажи, як ви з ним познайомилися? Ми познайомились дуже романтично в під'їзді. Максимально романтично. Мені було 15-16 років. Він на 3 роки старше мене. Я вийшла в під'їзд і дивлюсь, там якісь ребята сидять, що спілкуються. І слово за слово ми почали спілкуватися. Через рік після нашого спілкування, як друзі, ми почали зустрічатися. По суті, все, що роблять перше з чоловіками, в мене було з ним.
Ми зустрічалися з ним 2 роки, але разом не жили ніколи. Спочатку все було добре, але він казав, що типу, якщо ось в мене будуть вільні стосунки, там я, наприклад, зраджу, чи ок це? Я така, да. Я на 16 років була впевнена, що типу, та зраджую, раді Бога, головне, щоб ми один одного любили. Дитячі якісь витівки, неусвідомлені люди. І він якийсь момент прийшов і такий, типу, пам'ятаєш нашу там таку подругу? Я така, да, він такий, ми переспали, типу. І я така, думаю, я ж казала, що все буде ок, ладно. А сама розумію, що ні, не ладно. Мені було дуже боляче. Це була наша спільна подруга. Я зрозуміла, що я не можу такі штуки все одно пробачати, що це для мене все ж таки була зрада, що це трапилось раптово, він про це не попереджав. Я думала, що в нас буде сім'я, і в той момент в мене все це обвалилося, і я сама це зробила, по суті. І в мене весь просто світ обрушився. Я відчула повністю поламану себе. Так, а ти сказала йому, що тобі це не ок? Через декілька місяців я винесла в собі це і сказала, ні, я більше так не можу. Дана говорила, але ні, я не можу це пробачити, я не можу з цим жити. А як він відреагував на твоє рішення? Ти ж казала, що ок, знав би, не робив би. Ну, така собі відповідь бойфренда. Так ми розійшлися, і я вже така думала, як там збирати себе по кусочкам своє, розбити серце. І зрозуміла, що в мене дивна симптоматика, просто фізична. Я сказала мамі, ми поїхали до лікарні, і мені сказали, вітаємо, плід у матці. Я така, який плід? А це ковід, моя в маскі, і от сльози починають, я від шока, типу, я просто настільки це не очікувала. Зрада, розставання. Вагітність. Я взагалі не розумію, як вона з глузду не з'їхала в той момент. І мама починає мене заспокоювати, казати, твоє рішення, це буде ок, роби з цим, що хочеш, це буде нормально. І поки я думала, що з цим робити, пішли якось якимось чином слухи, що я, типу, нагуляла, що я прям просто пішла там десь за гаражі. З такими друзями і ворогів не треба. І від мене відвернулись дуже багато людей. Вони просто в щелчок, зовсім нікого. Для мене це був жорсткий шок, що я тепер все, нікого нема. Абсолютно залишаюсь одна, без нікого. Мені треба було щось з цим робити. А хлопець в той момент теж вже дізнався про твою вагітність? Так, да, він якраз цими слухами дізнався і теж подумав, що це від когось якось. І такий, блін, капець, а вона мені за зради тут каже, а сама вагітна. Ви не говорили з цього приводу? І ми не говорили, да, тому що я розуміла, що такий діалог, він буде для мене піпець на стресі. Вони дуже незрілі, малі, бо вони навіть не змогли поговорити. Я зрозуміла на той момент, що так, я хочу залишити дитину. Тому що світ такий-сякий, а я можу дати людині цій любов якраз. Вона велика молодець в тому, що вона залишила цю дитину. Під час вагітності на перших там декількох тижнях у мене був дуже жахливий депресивний стан. Не було взагалі сил встати. Були панічні атаки, сильні, дуже доволі дереалізації приступи. Я дивилася на дощ і така думаю, що це? І вирішила піти до психолога. Почався ретріт длиною в 9 місяців. Я малювала, я гуляла, я каталась на санках. А де були твої батьки? Вони були вдома. Вони жили поруч, але... Але витягувала себе ти сама? Сама, так. Да. Вони не розуміли, що зі мною зробити, бо я закрилась повністю. І просто ось в цьому самотньому стані я побудувала себе по шматочкам. А не було бажання жодного разу написати татові Кіри? Ми не спілкувались всі 9 місяців, коли дізнався, що я народила. Він одразу написав мені, будь ласка, давай поговоримо. Я сказала, добре. Я залишила Кіру батькам, і ми гуляли з батьком Кіри. І ми кожен там раз в 2 дні виходили з ним гуляти і ходили по всьому району. Так у 2 години я поверталася. А і ми дитину не показувала ти йому? Чи ні? В якийсь момент я перенесла Кіру. Він повірив, що це його дитина? Він сказав, що типу, да, без проблем я вірю, але для всіх давай, щоб просто закрити цю тему, зробимо тест генетичний. Я така, без проблем. Ми зробили тест ДНК, і прийшов конверт, він відкриває, 100% він батько, і він такий, блін, кайф, в нас є дитина. І він в мене питав, типу, а як ти хочеш, щоб було? Ти хочеш, щоб я був поруч, чи ти хочеш, щоб я, типу, просто іспарився, ніби мене і не було? Я кажу, ти хочеш? Да, я кажу, роби, як ти знаєш, я хочу, щоб у дитини був батько, якщо ти цього хочеш, давай. Але стосунки я з тобою точно не хочу, бо у нас не пішло все це. І мене як чоловік ти не приваблюєш, прям важче.
І він після цього такий: добре, я дуже хочу бачити, я дуже хочу постійно бути. І ми до його від'їзду в Німеччину регулярно виходили кожен день 3-4 години, прогулка в нас Кірою туди-сюди. Ну, взагалі, в неї два тата, краще, ніж жодного. І вона це розуміє, що вона може називати татом Макса, і що вона до нього ставиться як до тата. І є папа Олег, до котрого вона завжди дуже хоче приїхати. А як часто ви їздите в Німеччину? 2 місяці тому ми їздили на місяць, і ось зараз ми плануємо поїхати. І знов на місяць він там, накупив щось гроші, дуже хоче звозити Кіру на море. А ви живете у нього? Да, там ми живемо у нього, в нього 2 кімнати. Створюється враження якогось запасного аеродрому. Я б на місці Макса задумалась. А як твій хлопець реагує на те, що ви живете разом? Супер. У вас з хлопцем теж якісь вільні відносини, що ти можеш пожити там і можеш пожити тут? Він тебе не ревнує? Ні, взагалі він мене не ревнує ні до кого. У нас не вільні стосунки, але дуже довірительні. Мій хлопець дуже гарно спілкується з батьком Кіри. Вони прям друзі можуть без мене там 4-5 годин просто спілкуватись по відеозв'язку. Я не знаю, про що вони там спілкуються, і нехай. Я цього не розумію. В мене колишні не спілкуються один з одним. Я не бачу в цьому нічого корисного і класного. Ми побачимо сьогодні Максима? Так, він вже чекає якраз, там вже є вечеря, і там поруч з нею є Максим. Але матусі навіть не здогадуються, який сюрприз чекає на них наприкінці вечері. Всім привіт! Така дитина ще, ну така дитина. Улипка просто з вуха до вуха. Макс, стендап-комік. Бажаєте жарт почути? Так. Сходу. Я думаю, що ви всі заслуговуєте названня супермами. Я вважаю, що жарт вдалий, тому що супермама тут одна, і це я. Я дуже вам вдячний, що ви завітали сьогодні в гості. Що ти поїш нарешті? Дитинка, іди сюди. Приголублю, накормлю, напою. Я вам сьогодні приготувала такий невеличкий стіл. Багато риби, немає майже взагалі м'яса, тому що я знаю, що ти не їж. А я їм. І от вона там біля тебе якраз, поближче. Є суші-торт, салат з креветками, салат з рибою червоною, багато-багато різних сирів. Маша заморочилася, Маша молодець. Маша торт – це взагалі ноль париться. Беремо рибу, філадельфію, огірок, купу рису, норі закрили, пленкою замотали, в лоточок там запресовали, перевернули. Торт готов. Маша, я спробувала цей суші-торт. Перше в житті. Мені трошки чогось не вистачило, можливо, імбіря чи васабі. Салат непоганий, гарне поєднання креветки, зелень, овочі. Я таке люблю. Я готова була ті креветки з салату, поки всі говорять, просто повиїдати. Мені дуже смачно було. Розкажіть про ваші стосунки. Як ви познайомилися, як давно ви разом? Ми разом десь 1.5 роки вже і майже одразу живемо. Коли ми познайомились, нам було по 21. Перша зустріч була тоді, коли Маша завітала в якості глядачки на моє шоу. Трапилась одна дуже визначна подія. Я вімкнув пісню гурту «Люк». І вона підходить, мене обіймає і каже: для мене це важливо, тому що це гурт мого батька. А я дуже любив цей гурт ще до того, як ми познайомилися з Машею. Реально? Так. Потім, як виявилося, у нас є спільні знайомі, спільні друзі, і так сталося, що я опинився тут на вечірці в цій квартирі. Потім ще раз опинився на вечірці, а потім один раз гарно погуляли, і після того кожен день разом. В якийсь момент він почав залишатися на ніч, комендантська година, він не встигає поїхати, я його тут клала, і ми спілкувались, проводили час багато. Це не моя історія, я б так, маючи дитину, не залишала хлопця в своїй квартирі. Тільки Макс залишався чи ще якісь друзі з компанії? Тільки Макс. І в якийсь момент він так якби залишився, що залишився? Якось так гармонійно перетекло в сімейне в нас життя. Як ти Кірі сказала, хто це? Масімка друг, вона знає, вона з ним спілкувалась до цього, і ну, для неї о клас, хтось вдома, типу ще, будемо разом. Чесно, я кожен день навчаюся у Маші тому, що таке виховання дитини. Я навчився на психолога, в мене була якась база, начебто, із психології виховання дитини. Проте я зрозумів, що теорія і практика – це абсолютно різні речі. На початку стосунків, типу, йому лячно було входити в ці стосунки, бо, блін, дитина, а що робити з нею? Але від мого ставлення він зрозумів, що ну нічого, живи, кайфуй.
Розкажіть, які у вас плани на майбутнє? В найближчий рік дуже хочу, щоб ми почали жити в іншій квартирі, де буде окрема кімната, де Кіра відчуватиме свій простір, щоб був простір так само у мене і в Маші, де ми зможемо усамітнитися. І в мене це надалі розвиток мого проєкту, гумористичні формати, робити більше кар'єру ведучого якихось музичних фестивалів. Макс, на відміну від Маші, хоч прагне розвиватися, у нього є цілі, хоча ця стендаперська історія – це якось теж не дуже серйозно. Ви плануєте, можливо, одруження? Одружуватись я не розумію нашу. Це просто бумажка, як на типу, ось ваше імущество, а потім буде ділитись. От. Безумовно, в мене були думки про те, щоб зробити пропозицію. Я не знала, це так мило, дякую. Тільки не плач. Ну, судячи з Машиної реакції, шлюб для неї не така вже і формальність. Тим паче, що заміжня вона ні разу не була. А яких чоловіків обирає Саша? Я гуляла з малим на вулиці і йшов там тіпок. Він мені сподобався, я йому сподобалась, ми почали спілкуватись. А чим він займався, цей тіпок? Він нічим не займався, він ніде не працював. Тебе це не засмутило? Любов зла, полюбиш і козла. У нього була судимість. Серйозно? Я наче зачарована, просто якась магія. Та куди завело Сашу таке сліпе кохання? Це було по необачності. Це міг бути якийсь приворот. Я була наче не в своєму розумі. На голову не налазить реально. Я не можу це навіть прокоментувати. Докладніше у наступному випуску. А тук-тук-тук, а ми до вас. Ой, зараз. Там з бубнами? Добрий день. Хтось через вікно карабкається до квартири. Було дуже сильне опасіння за Дашу, бо мені здається, в цей момент ну, весь світ її рухнув. Я була вже готова тонометр доставати, щоб вона там міряла собі давлення, бо я думала, що все. Добрий вечір, я Данило. Зараз там пацани зайдуть, будемо, ви готові веселитись? А це Туса до нас прийшла? Так. Що це в тебе тут за Голлівуди? Це мої друзі. Вони завжди так через вікна потрапляють, так? Да? Сквознячком. Я спеціально їх покликала для того, щоб ви зрозуміли атмосферу, котра в нас часто твориться. Так що це ваш перший квартирник в нас вдома. Мені просто вже це не по віку, мене це не дуже цікаво. Мене це трошки напрягло, я вам чесно скажу. О-о-о! Ну все, будемо танцювати, дівчатки. О-о-о! Ми забрали діло! Супермама, ей-ей-ей. Тобі не схоже на це? Ми йдемо на різні тоси. Так це ж велбой. Я одразу впізнала велбоя. Я така, я їх бачила по телеку. Я хочу з ними сфоткатися. Що? Це реально Машині друзі? Для супермама супербойс. Сині ми коли удвох, ти моя пташка, я до тебе цих пісень би не писав. Вони почали співати, щоб трошки розчехліть з дівчатки. Перший крок на зустріч соцю, я зробив, я тебе зустрів. Що між нами відбулося, толком він не зрозумів. Я дивилася з розкритим ротом, типа. Клас! Ви не ображаєте Машу тут випадково? У неї дуже брудно. Та є трошки. Ви такі токсичні, клас. Давайте будемо отак от всі разом про це. Ми в гостях у Маші, тортик тут і суші, і салатики чудові, і дівчатка кльові. Я не знаю слів, круто, що ви прийшли! Давай, мама! Давай! Ой, як хорошо! Це не вся така мама! Давай! Вічливо намагалися якось підтримати цю шутку, тому що, ну, все-таки, пацани, вони старалися, там щось співали. Я не знаю, що сказати, бо сижу тут в шоці, але дуже круто. Тому що
що ми любимо супермаму, ай-яй-яй. Ми любимо супермаму, ой-яй-яй. Ми любимо супермаму, ай-яй-яй. Ефектно, звісно, оце ми придумали. Тут реально? Пахне творчістю, прикольною творчістю, а не просто там під баян. Ну це реально круто. Хлопці, все, ви давайте чуть-чуть закругляйтеся, нам треба тут договоритися з жіночками. Ой, ми поспілкувалися з вами, було дуже хорошо, а тепер присядемо, ми з пацанами на вікно. Мені сподобалось, я люблю такий спонтанний двіж, було весело. Я зростала в усіх цих вечірках. Я зростала в сім'ї, де мій папа музикант, мама допомагає з усім цим, по суті, як в нас зараз коїться. Мій тато грав на барабанах, і в нас було вдома те ж саме. До мами часто, до папи приходили друзі, ми ходили до нього на концерти. І звідти, і ще з дитинства в мене пішло якраз ось таке життя, яке Кіра зараз бачить, бо я сама в такому зростала і розуміла, що систематизоване все взагалі не значить гарно. Цей спосіб життя, який показали їй її батьки, і вона іншого не знає. Мені дуже імпонує ваша пара. Чого мені трошки не вистачило? Опрятності і більше уваги дитині. Більше думок про безпеку дитини і про здоров'я дитини. Це круто, класна тусовка, але ти вже стала мамою, тому, можливо, треба схаменитись трошки в цих всіх тусах і трошки відповідальності більше стосовно дитини. Дякую вам дуже сильно за ваші поради. Але в нас, якщо що, тут квартирник далі буде продовжуватись. Тому, якщо хочете, ви можете залишитись. Якщо не хочете, ви знаєте, де вихід. Ну, в мене просто немає слів. А які слова знайдуться у Дмитра Карпачова для Маші? Вітаю, пан Дмитро. Вітаю. От в мене склалося враження, може це просто враження, що у вас таке дитяче фанове життя. І коли це ви і ваш чоловік, та питань немає. Живіть, як вам заманеться. Але у вас є певна відповідальність вже за дитину. Оця історія з вікнами. Це дуже добре, що нічого не трапилося. І я дуже сподіваюся, що і не трапиться. Але чи ви усвідомлюєте вартість помилки? Да. Я розумію, наскільки це може бути фатально. Так, але тим не менш вас це не засмучує. Її туди не тягне. Це як, якщо висить якийсь там трофейний десь нож на стіні у когось, і дитина його навіть не помічає, ну я не думаю, що варто його знімати. Ви говорили, що дитина часто сидить на підвіконні. Так, да, зі мною. Так. Але оскільки ви інколи залишаєте дитину, то вона може зазвичкою зробити те, що вона завжди робить з мамою. Угу. Звісно, ми мусимо вірити в найкраще, але ми мусимо зробити все, аби не сталося найгіршого. Ну, да. А це ж не важко придбати захисні замки на вікно. Так. Оце ваше ставлення, що ваше життя ніяк не змінилося з появою дитини. Це добре чи погано? Для мене це добре. Тобто вона не змінилася в гіршу сторону. Вона стала цікавіше, вона стала не таким, але не таким, щоб на нього жалуватися якось. Мені не хочеться змінити щось, щоб було якось інакше. Ви так сказали, що моє життя не змінилося, просто в мене з'явилася подружка. Да. А чи усвідомлюєте ви, яку роль ви відіграєте в житті своєї дитини? І ким ви повинні бути? Подружкою чи мамою? І в чому різниця між цим? Для дитини вкрай важливо мати поряд більш вагому фігуру, ніж подруга. І коли дитина усвідомлює, що моя мама, вона значно більша, ніж мої подруги, ніж я. Вона та людина, на яку можна спертися, яка мене захистить, до якої можна прийти за порадою, яка мене підтримує, то більш здорові стосунки, ніж стосунки з мамою, як з рівною собі. Це, скоріш, не я її подружка, а вона мені. Вона мене сприймає як маму сугубо. Тобто вона не вважає мене подружкою. Супер. Дякую, що завітали. Дякую вам дуже сильно. А чи сподобалась Машина туса суперницям, покажуть їхні оцінки. За виховання дитини я Машу ставлю 3 бали. Тільки за її любов до своєї дитини. Ну, дитина, в принципі, не знає того, що вона повинна знати на свій вік. Маша нею не займається ні розвитком, ні творчістю. Дитина виховується колективно. За хазяйна витість я ставлю Маші 5. Стол був класний, видно, що вона готувалася до нашого приходу. Але було недостатньо чисто, ми бачили бруд, павутиння, тому я вважаю, що там є над чим попрацювати. За самореалізацію Маші я ставлю 4 бали, стабільного доходу немає. А про свою самореалізацію у наступній програмі розповість мама за настроєм Саша.
Я топ-професіоналом з нігтєвої естетики в Україні. Я беру 100 доларів за ногті. Це too much. Не кожен може заплатити, тому що мої нігті не для всіх. Це якісь... Та чи до вподоби матусям ексклюзивні методи виховання Саші? Коли в мене гарний настрій, у нас все дозволеність. Ми можемо не вчити уроки, якщо хочеться реально десь погуляти. Коли в мене настрою немає, я матюкаюсь при дітях і на дітей. Можу прям прикрикнути, і ремнем прилітає. Я Господи, бідні діти. І до чого призвело таке непослідовне виховання? Менший може щось брати з дому без спросу. І виносить? Так. Це ж ви довели дитину до того, що вона у вас змушена красти.